Православної церкви у Рівне Київської митрополії на початку 17 століття, коли вона війшла в свій складний час свого існування, лише декілька десятиліть по Берестейській унії, і відповідно були напружені відносини із державою, і всередині самої церкви було багато думок, яким шляхом має бути Київська митрополія. Святий Осипа Тонцевич – це, напевно, такий неординарний богослов для нашої церкви, оскільки він не був академічним богословом. Хоча на той час вже були богослови, які мали академічну освіту, одним з перших них це був митрополит Йосип Велімен Руцький, який здобув освіту у Римі, і фактично він був одним з перших студентів, і тоді були зарезервовані місця у грецькій колегії Святого Афанасія. Йосипат Тонцевич зростав і виховувався, по суті, сам душ. Не можна сказати, що хтось однозначно вплинув на його богословський світогляд, оскільки він спілкувався із отцями-єзуїтами, що завжди для російських істориків було великою спокусою закинути певні звинувачення, інколи дуже гостро, можливо, і не до кінця історично-цензурного характеру, що це був єзуїт, який проникся духом єзуїт. З іншого боку, він зустрічався і контактував з різними людьми. Це одним з них це був патріарх Московський Ігнатій, якого Йосипат прихистив до самої смерті у Вилинському монастирі, коли той був вигнаний за зміщення влади у Москві і за Лжедмитрія. З іншого боку, це були наші звичайні монахи, не можемо ще їх назвати васильянами, які несли певний дух, до кінця не можемо сказати, яке це було богослов'я, яка це була духовність, можемо лише на погляді впливу, який це здійснило на Святого Йосипата. Коли проявляється богословська думка Святого Йосипата? Найбільше вона проявляється в контексті полеміки, коли потрібно було відстоювати найважливіші для нашої церкви позиції, зокрема, це по сьогодні, яка залишається першість апостола Петра і, відповідно, його наступників, роль, яку він відіграє, в чому вона має полягати, чому вона має бути такою, а не іншою. І в цій полеміці він здійснював багато таких різних дискусій, розмов. Зустрічався із монахами незвідомими. Відвідав за власним бажанням Києву Печерську лаву, де його хотіли скинути у Дніпро і навіть туди з ним не захотів, побоявся йти митрополит Йосип Руцький, який залишився в Києві, але у наших унійних священниках. На сьогоднішній день спадщина святого Йосипата, яку ми маємо, з якої можемо зрозуміти, що він думав, як він будував свої богословські оці прогнозування першості святого апостола Петра і римських єпископів. Це є рукописи, які зберігаються у збірці православного єпископа Павла Добропотова у Санкт-Петербурзі, які були описані і вивчені російськими окремими істориками в 19 столітті. Це якраз час, коли була ліквідована унія на території Російської імперії. Перша половина 19 століття. Пізніше ці люди далі, наші навіть мій єпископи, проживали, діяли і зацікавлення там продовжувалися. Мотиви до цього були різні, але факт залишається таким, що ці російські історики подали нам описи цих рукописів, які по сьогодні ще не є опублікованими, і власне, з їхніх описів дізнаємося певні штрихи богословських думок Йосипата Тонцевича. Другим джерелом, одним з таких найповніших, є фундаментальний твір початку 17 століття «Оборона церковної єдності» єпископа Смоленського Лева Кревза, який був одним з подвижників, а радше учнів святого Йосипата. І як припускає вже покійний Богдан Струмінський, який видав переклад англійською мовою у Гарварді цього твору разом з Палінодією Захарією Костинського, частина цього твору, яка готується на слов'янських джерелах, на Мінеях, на
на текстах стремників, джерелах історичних слов'янських належить Йосифату Концевичу. І якщо ми будемо порівнювати витяги з твору, який в рукописі знаходиться у збірці Павла Добропотова по першинстві Петрові, з тими частинами, які є в обороні церковної єдності Лева Кревзи, ми побачимо, що це фактично одні ті самі аргументи, просто з оборони церковної єдності ми знайдемо їх набагато більше. Також про це свідчить дискусія, яка відбувалася між Йосифатом і києво-печерськими монахами. Коли він прийшов до них, його запросили у трапезну, і він сказав: «Принесіть мені, будь ласка, книги, з яких ми мовимося». І цікавий педагогічний, полемічний момент, вони приносять йому книги. Знаємо, які ці книги були по сьогоднішній день, з них молимося. І Йосифат відкриває ці книги. Найбільш правдоподібно це були стихири на свято верховних апостолів Петра і Павла, з яких він їм показує роль святого Петра. В кінці кінців вони сказали, він справді є той дуже хват, який хапає душу. Звичайно, вони його не провадили в деяких почестях, а інші залишилися при думці, що це людина, яка дійсно може впливати, переконувати, але залишилися вони при своїй думці. Отже, які це є аргументи? Кілька аргументів, які святий Йосифат викладає у своєму цьому рукописному черненковому творі по старшинстві Петрові. Перше, це є те, що святий Петро і його наступники, римські єпископи, є намісниками Христа на землі. Один з таких, як би ми сказали сьогодні, триденських аргументів про те, що єпископ Риму є намісником Христа на землі, тобто фактично замість нього, а відповідно має всю повноту влади. Але святий Йосифат пояснює цей аргумент в дуже такому, ми можемо сьогодні казати, східному, православному дусі. Те, що римський апостол, римський єпископ, він є блюстителем чистоти віри. І в цьому випадку Йосифат повертається до історії нашого співіснування, нашої Київської митрополії із Константинополем, у лоні Константинопольської митрополії. Він каже, якщо константинопольські патріархи входили в смуту і розривали свій супрочасний контакт із римським єпископом, тоді, каже, наші митрополити київські, наші єпископи розривали на той час разом із ними своє супрочасне. І він тут говорить, власне, про момент, коли було проведено свято перенесення мощей святого Миколая. Також згадує про момент, коли було обрано за князя Ізяслава самими єпископами без згоди царгороду, було обрано київського митрополита і облагословлено його мощами, головою святого папи Клементія. Це є його аргумент на те, що чому апостол єпископ Риму є намісником Христа. Тобто він відповідає за це ставу у планах віри. Святий Йосифат також наводить тут аргумент, що Вселенські собори завжди апелювали про останнє слово, особливо в конфліктних ситуаціях, до єпископа Риму. І при тому були завжди присутні його посли, які доповідали про ситуацію на соборі, і відтоді вже від слова римського єпископа залежало, чи цей собор буде визнаний канонічним, чи цей собор буде визнаний не канонічним, тобто що потребує перегляду тих тверджень, які були на ньому винесені. Одним з цікавих аргументів, можливо, дуже контроверсійних, які сьогодні не піднімається, але який би, якщо сьогодні серйозно підняти такий голос, як це зробив святий Йосифат, це є коментар його на молитву розрішення, яка знаходиться у темнику єпископа Балабана. Йосифат завжди використовував для полеміки, також і подальші його наступники, наші унійні богослови, джерела слов'янські до унійні. Очевидно, вони могли служити тільки тобі опертям у спільній полеміці. І він наводить цю молитву. «О всемогутній, милосердний Господи Ісусе Христе Боже наш, Ти збудував свою церкву на главі своїх
Петрі, дав йому ключі до Небесного Царства і зволив, щоб уся влада була передана йому, так що те, що він зв'яже на землі, буде зв'язане також і на небі. І те, що він розв'яже на землі, буде теж розв'язане на небі. І через свою невимовну любов до людини ти дарував нам Богом і недостойним успадкувати владу, дану йому, щоб ми також могли в'язати і розв'язувати помилки твоїх людей. Йосафат іде за логікою молити. Якщо ми недостойні, тобто цю молитву читає священник, успадкували від апостола Петра владу в'язати і розрішати гріхи, то якщо священик, каже він, перебуває у зв'язку не з з'єднаним єпископом, відповідно цієї влади він не має. Оце є дуже такий гострий аргумент в сторону тих, хто не перебуває у сопричасній єдності з єпископом Риму. Але на цьому він і будував також свою пастирську діяльність, де деколи досить ревно хотів прилучити священників нез'єднаних до своєї унійної архієпархії Полоцької. Ось такі нариси думок богослов'я святого Йосафата, які стосуються першості римського єпископа, я хотів подати на ваш розсуд для подальших, можливо, роздумів, оскільки богослов'я святого Йосафата, а також оцей твір «Оборона єдності церковної» Олега Кревзе, полеміці, потім виступив Захарій Попастинський з Пайнові, потребують великого такого осмислення, оскільки там наведені маса аргументів богословських з наших літургійних книг. Як церква тоді це переживала, як вона це виражала, бо на цьому було збудовано богослов'я, опертя нашої унійної київської митрополії. Власне, тому вона так тверда почала існувати з тих перших початків. Хоча пізніше, можливо, ці богословські речі були трошки призабуті, і воно зійшло трошки в іншу сторону, і канонічно, і богословську. Ще вигляд, я хочу запитати, можливо, у когось якісь думки з приводу цієї теми. Дуже дякую. Я просив оця бути коротким, і справді постарався бути максимально логічним. Так що, якщо є, не знаю, зараз питання, то, будь ласка, якщо немає, ми ще маємо нагоду, наскільки мені відомо, це продовжити цю розмову, дискусію, може інші розмови, вже в іншій обстановці. Дивіться, немає, я ще тільки прошу до слова пані Алису Іванців, яка